Мешканці будинку по вулиці Макарова 1Б частенько купують кавуни поблизу дому. Кажуть, зручно, бо точка з баштанами під боком, а що з землі – байдуже. Аж раптом у групі в Вайбері деякі жителі пожалілися, отруїлися кавунами. Одна сусідка написала, що отруїлася на її дитинок. Муж – ні. Це підтвердило ще там пару квартир. А кілька квартир написали, що вони теж покупали ці арбузи, і було все нормально. Хоча є й такі, які купують регулярно і не скаржаться. Ось тут арбузи, внизу арбузи, там нету. Я покупаю. Мешканці, які отруїлися, на камеру спілкуватися відмовилися. Кажуть, до лікаря не зверталися, тож заключення спеціалістів, що це дійсно отруєння кавунами, немає. Ми завітали до точки, де продають кавуни. Продавчиня переконана, ніхто не труївся, а то витівки конкурентів. В магазині продукти, які знаходяться чуть ніже, сказали, що ми перебиваємо їм торгівлю. У них теж є овочі, фрукти і все остальное. Вот. І у нас піднялася каса, і люди, я живу в цьому домі, люди мене знають. І люди хочуть скуплятися у мене. Їм це просто стало поперек горла. Вот. І тому вони почали жалуватися. Конкуренти тільки знизують плечима. Нічого ми не жалуємося ні на кого. Люди, кожен себе працює, щоб ми жалувалися, кому ми жалувалися. У продавців кавунів має бути лабораторно підтверджений висновок про якість товару. В ньому прописано, скільки міліграм нітратів міститься в одному кілограмі ягоди. Норма максимально допустимого рівня – 60 міліграмів на кілограм. Щоправда, документи видають в лабораторіях на офіційних ринках. Такого висновку на точці не виявилось, бо стихійна. Є у вас лабораторне заключення? Ні, нічого. Я вам не можу. Спеціалісти Держпродспоживслужби запевняють, аби купувати кавуни безпечно, варто обирати офіційні точки продажу. Взагалі рекомендовано придбавати баштанні культури тільки на агропродовольчих ринках, в супермаркетах та в магазинах. Агропродовольчі ринки, вони мають лабораторії ветсанекспертизи, які здійснюють контроль на цих ринках і проводять лабораторні дослідження. Вони підпорядковані Держпродспоживслужбі. Лікарі також застерігають, купуючи кавуни на стихійних ринках, потрібно пам'ятати, ризик отруєння високий. Перші симптоми можуть з'явитись вже за 6-8 годин після кавунної трапези. Найчастіше це підвищення температури, розлад шлунку, діарея. Це тошнота, рвота, ну і ухудшення самочувствия, так сказати, симптоми інтоксикації. Головна боль, вялость, вплоть до спутаності сознання. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».